Другий змагальний день турніру розпочався матчем між збірною міста Полтави та командою Інституту фізичної культури Сумського педагогічного університету. В цьому матчі з рахунком 11-3 перемогу здобули педагоги. У другому матчі муніципальний спортивний клуб «Сумчанка» зустрічався з юнацькою збірною України. Перший гол у цій зустрічі був забитий через 7 хвилин після старту свистка, а на перерву команди пішли з рахунком 5-0 на користь «Сумчанки». Загалом рахунок матчу 10-1. Было очень сильно, потому что, конечно же, они лучше нас во всем, но мы еще учимся, поэтому у нас все еще впереди. Девочки очень молодые, скоростные, стараются, поэтому играют в свою игру. Не то чтобы было тяжело, но как-то мы просто их знаем, они знают нас, наши места, слабые, сильные. Після трьох зіграних ігор на турнірі юнацька збірна України продовжує йти без перемог. Вони мають 3 поразки та 0 очок в своєму активі. Сумчанка ж виграла усі 3 гри, вони мають 9 пунктів.